Всім привіт! В середині лютого посадив ранню капусту. І ось дивіться, тиждень не пройшов, капуста вже практично вся зійшла. З 20 насінин не зійшло 1, 2, 3, 4. Не зійшло. Думав 5, але ось тут появляється капустинка молода. Також збоку посадив баклажани, але поки що вони не зійшли. Ну, але тут нічого страшного. Думаю, за тиждень-другий зійдуть. Дивно, що капуста так швидко зійшла. Повторюсь, тиждень навіть не пройшов. Буде на вулиці тепло. Висаджу парник. Можливо, прийдеться, якщо будуть сильні заморозки, ще і банками накрити. Ну, але поки що нехай росте на підвіконні. Вона ще досить маленька, але ну, дивно, я так минулого року не замічав. Тиждень часу всього-навсього, і капуста практично вся зійшла.